столиці через бойові дії батьки не пускають дітей до школи. Дитячі садочки та загальноосвітні заклади, які розташовані поруч із Майданом, напівпорожні. У Вінниці ж протестні настрої на навчальний процес не вплинули. Щоправда, через відсутність транспорту в середу вранці дітям довелось іти до шкіл пішки. Тож на перший урок більшість запізнилась. Але сьогодні вчителі за це не сварили. Ольга Сольвар далі. На уроки пішака сьогодні добиралася більшість учнів 7-ї школи. Половина запізнилася на перший урок, бо спочатку не могли сісти у громадський транспорт, а при в'їзді на Соборну та деяких спальних районах той взагалі став. От 600-ліття до урожаю транспорт не ходить, тому я до остановки Ющенка йшла пішком, а там сіла на трамваї і доїхала до Зої Космодем'янської. Попереду в 11-го А ще кілька уроків, а учні вже планують, як добиратимуться додому. Чувствую сьогодні, буду добиратись пішки, бо не буде другого виходу. Не склалось і з першим уроком, і у 17-й гімназії. Найважче прийшлось діткам перших-третіх класів, якщо ті добиралися самотужки на громадському. Дехто взагалі залишився вдома. Що стосується середньої ланки, батьки телефонували, попереджали, що дітям важко добратися з дальних віддалених куточків міста, і тому просили дозволу залишити їх вдома. Із проблемою добратися до шкіл зранку зіткнулися не лише діти, а й вчителі. Тепер думають, гадають, як вибиратимуться із центру. Якщо транспорт не буде ходити, а я виїхати не зможу, то прийдеться йти пішки додому. А машину, звісно, залишити тут і молитися на те, щоб з нею нічого не трапилося. Добратися сьогодні важко з усіх сторін, тому що мені особисто самому було нелегко сьогодні добратися, тому що величезна пробка вже була на Хмельницькому шосе. До директорів шкіл сьогодні постійно надходять дзвінки від батьків. У всіх одне й те саме запитання – чи не будуть закривати навчальні заклади. У міському департаменті освіти заспокоюють. Школи не будуть припиняти роботи, тому що в нас немає на це потреби нагальної. При порогу 18-20% у нас відсутніх, коли школи припиняють свою роботу при карантині, при надзвичайних ситуаціях, у нас же на даний момент відсутні від 9 до 11%, тобто в звичайному режимі. Єдине питання, яке залишається відкритим – діти, що навчаються у другу зміну. Їхні уроки закінчуються після 6-ї вечора. Тож добиратися темними вулицями за умови, коли транспорт стоїть, небезпечно. Керівництво шкіл закликає батьків особисто забирати малечу з уроків. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».